Всіх вас у цей святковий час із голосненькими піснями з сонячного Прикарпаття прийшли вітати Боківщани! Бажаємо щастя молодятам, довіри, злагоди в житті, завжди і всюди поруч бути, не знати горя та біди. Тож грай, музико, грай гучніше, нехай чує все довкілля, що в цих газдів на подвір'ї починається весілля! Бубном! Акордеоном! І басом! І саксофоном! Веселенько й вамкнемо, та й забаву розпочнемо! Розпочали, а усім вам і гостям веселої зали!